Додому повернулись 66 прикордонників із Житомира. Цілий рік вони знаходились у зоні проведення АТО. Дехто з їх побратимів досі знаходиться у гарячих точках. Вони виконали завдання з охорони та оборони визначених ділянок відповідальності, безпосередньо внесли службу на блокпостах по перевірці транспортних засобів, осіб, які перетинали відповідні лінію. Повернулись хлопці всі, поранених немає. Кажуть, що дуже скучили за рідними оселями. За гідно виконану службу прикордонники отримали грамоти, а після команди «Вільно» нарешті змогли обійняти рідних. Нормально, живі, здорові, вернулися, все нормально. Звісно, переживали, чекали. Переживали. Ну, слава Богу, що все хорошо. Ми щасливі, довольні, що всі вернулися вони. Слава Україні! Я вдома, все, всі емоції. Мене внуця, все. Ще одна внуця вдома. Слава Богу, що всі повернулися. Всі живі, здорові. У найближчих планах демобілізованих відпочинок. Далі хтось хоче повернутися до цивільного життя, а дехто готовий вирушати на передову. Ну нічого, і обратно туди поїду. До мене. Да. Ну, треба вдома діла порішати, і день через 20 я вже там буду. Головне, що знаєш, за що воюєш. Не то, що так просто ти туди приїхав, а ти просто знаєш, за що іменно воюєш повністю. Щоб вони сюди не дійшли. На заміну демобілізованим цього ж дня поїхала інша група військовослужбовців. Марина Вишинська, Олександр Голобородько, телеканал СК1.